Зайшла в АТБ за огірками. І мене здивувало те, що на цінниках вказаний гатунок овочів. Тобто огірки першого гатунку тепличні і огірки першого гатунку ґрунтові. Можливо, я просто на це раніше не звертала уваги, але як тоді можна порівняти овочі, наприклад, вищого гатунку? Можливо, це для перекупників важливо, а для споживачів овочі те овочі. Головне, щоб були свіжі.